И таких книг. Ой, зайком, лайком, лайком зелененьким, там горала дівчинонька воликом чорненьким, там горала дівчинонька воликом чорненьким. Мені дуже нахилять, що вона маленька 3 роки, в мені русські дітки, навіть 20 років брали, 20-15, Машенька не знала. А мама свою в'язала. Ой, за гайком, гайком, гайком зелененьким, там горала дівчинонька воликом чорненьким, там горала дівчинонька воликом чорненьким. Горала, горала, вміла лукати, та й наняла козаченька на скрипочку грати, та й наняла козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, бровами моргає, що батька знає, кому він моргає, що батька знає, кому він моргає, чи на тій волі, чи на тій корові, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Вони та корови, та всі потихають, біле личко, чорні брови, вони їх не виняють. Біле личко, чорні брови, скільки? Давай, бо це всі порожні корови. Я біле вас по 10 штук, бо вони дуже гарні. 20-го року, і я б їх хочу сказати, що вони крихкі. Давай. Ви ще 2 діра, то буде скрихкі. Да, ви їх копайте. Це не то, що я за тебе, ви знаєте, що я дуже гарна. Все, і ти, ну, сама старенька, паршивенька, ну, все в мене буде. Я повторяю, будьте здорові, до моїх років до мене. Яка у вас торгівля йде тут, активна? Да, моя ти, в мене що хочеш, захід, я не бідна. Так, ні, це просто мене так вважають. Мене показують по телевізору роками. Кажуть, що бабушка замітає, продає, а Ванівій. Ваня тут завжди стоїть, 11 років, я думаю, а що це воно? То рушник, кофе, чай, рушники і все. То вони кажуть, бабушка продає, замітає, продає кофе, чай, рушники, платки, панчохи. Оце вони кажуть, прописали мені, давним показують. І тоді ще сказали мені 90 років, я їм правду сказала. А вони хотіли мені прописати, так що? То я тепер не хочу, їм кажуть, не більше не треба. Що це? Рідок. Все, до моїх років дожили 22 роки. Ганяли співали, справили замки і продавали. Ну, добре.